Рада вітати глядачів парламентського телеканалу «Рада. Політика.UA» продовжує наш ефір, і ми будемо обговорювати питання правового захисту людей в умовах карантину. Гостем нашого ефіру є український правозахисник Олександр Закриничний. Він зараз з нами зв'язку скайпом. Пане Олександре, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. Обговорюємо питання правової допомоги. Я би розпочала, власне, із тієї кількості безробітних, яких на сьогодні фіксується на ринку праці. Ну, загалом на сьогодні це офіційно понад 500 000, а неофіційно це біля 2 мільйонів українців залишилися в період карантину без роботи. І, власне, ця статистика може збільшуватися. Щоправда, це такий негативний сценарій. За позитивним сценарієм може дещо, скажімо так, зменшитися, та й уряд пропонує понад 500 000 робочих місць. Так чи інакше, що робити із тими людьми, які залишилися без роботи у період карантину? Яким чином сьогодні на законодавчому рівні можна їх підтримати і вирішити питання? Дякую за запитання. В першу чергу я хотів би сказати те, що уряд дійсно запропонував створити 500 тисяч робочих місць. І, в принципі, одне вже створено. А скажу яке. У нас було Міністерство енергетики і захисту навколишнього середовища, його ліквідували і зробили два міністерства. Міністерство енергетики і захисту навколишнього середовища. І це лише початок, так? Це лише початок, тобто результат є, прогрес є, і це вже дуже добре. До речі, я хотів звернути увагу на те, що дійсно ви правильно зазначили, те, що близько 500 тисяч людей, які не мають роботи, і якщо я не помиляюся, це на 48% більше на тотожну дату минулого року. На 40%. Це дуже вагомі цифри, і, на жаль, уряд не вчиняє певних дій для того, аби змінити цифру. Проте, я хотів би також зазначити, що є альтернатива. У нас є альтернативна думка, у нас є альтернативні програми. В тому числі, я не знаю, чому теперішній уряд не звертає уваги на ті програми, які пропонує колишній прем'єр-міністр, я маю на увазі пана Гройсмана. Вони досить такі нормальні, їх можна розглядати і щось корисне з них брати. Ну, побачимо, на що здатні цей уряд і взагалі, чи вони зможуть щось змінити в цій ситуації. Але ж дивіться, народні депутати Верховної Ради в карантинний період ухвалювали багато рішень для того, щоб підтримати українців, для того, щоб підтримати український бізнес в умовах карантину. Ну, от, власне, наскільки я розумію, на порядку денному може з'явитися найближчим часом законопроект, спрямований також на зміни, що стосуються правової допомоги. Ви знаєте, кількість не означає якість. Ми можемо приймати безліч цих законопроєктів, але якщо вони не діють в тих рамках, які ми на сьогоднішній день є, якщо економіка не може правильно бути побудована за допомогою цих законопроєктів, ми не отримуємо результата. Ви знаєте, я тобто хотів потрібен би сказати, дієвий механізм в усьому? Звичайно, звичайно. Крім того, з приводу безробіття, я хотів би окрему увагу зазначити на заробітчанах. Ви знаєте, мені це дуже знайомо. І я хотів подивитися на Шегіні, що там зараз відбувається. Тобто зараз люди наново почали виїжджати за кордони в країні ЄС, де для них налаштовані всі умови. Окремо я хотів зазначити категорію людей, це якраз ті люди, як селяни, багато людей, які живуть в селах і так інше, які виїжджають за кордони саме в ферми. Працювати на фермах, вони приїжджають на початку сезону, можливо, залишаються до кінця сезону збирати урожай. Є люди, які приїжджають тільки на кінець сезону. Так от, дивіться, вони приїжджають сюди в Україну вже не тільки з грошима, а вже з досвідом. Вони знають технологію, в них є якесь розуміння. Тому я би пропонував уряду якісь вчинити програми дій, програми для того, аби відновити цей агросектор. Люди знають, люди вміють, і у людей є кошти. Зробіть програми, нехай люди працюють тут, в Україні. Наш президент на початку своєї каденції зазначав, що він хоче повернути всіх українців додому. Ну так зробіть якісь умови, це ж елементарно. Натомість у нас був час, в принципі, на початку карантину запровадити цей весь механізм, який би допоміг в агросекторі людям попрацювати. Тим більше на період, на початок бізнес. Карантину багато українців повернулися з-за кордону, всі ми розуміємо саме чому. І зараз вони навпаки знову виїжджають за кордон для того, щоб працювати там і заробляти належним чином. Адже люди з досвідом, але ті зарплати, які пропонуються тут на території України, їх, звісно, не влаштовують. Крім того, я хотів би зазначити, що на території Європейського Союзу, наскільки мені відомо, саме в Польщі зараз, створюються не тільки умови для праці. Уряди їхні вже створюють умови для того, щоб ці люди, які виїжджають, щоб вони забирали з собою сім'ї. Ви розумієте, про що це говорить? Це говорить про те, що кількість людей, які виїжджають, вони будуть з часом забирати свої сім'ї, своїх дітей. І все.
Ну, тобто, хто тут залишиться вже, ну, тут одиниці людей. Тому потрібно вже відійти від цих простих розмов, починати щось робити. А дивіться, ми з вами розпочали власне з того, що звільнені українці у період карантину, ну, можливо, в незаконний спосіб. Як вони можуть поновити свої права? Через суди? І чи взагалі чи зможуть вони через суди поновити своє право на працю? Тій структурі, ви знаєте, з якої він був звільнений? Під час карантину до мене достатня кількість людей зверталися, до речі, саме з цих питань, по трудовим питанням, по питанням звільнення, по питанням несплати заробітної плати або скорочення заробітної плати. Або примусове відправлення у відпустку без збереження відпустку, зарплати. Так, ми консультувалися, ми багато працювали з цим, в тому числі подавали в суд на підприємства, які змушені були йти на такі дії. В тому числі я хотів би зауважити, що ми співпрацюємо і дуже непогано ми побачили дію з боку Інституту уповноваженого з прав людини, омбудсмена. Ми зверталися з відповідними заявами, з відповідними запитами. Інститут омбудсмена перевіряв цю інформацію, робив тотожні запити вже на самі підприємства, проводились всілякі перевірки. І, в принципі, на цьому питання там узгоджувалися, поновлювалися права людей. Тобто є різні шляхи вирішення цього питання. Хотів би окремо зазначити, що насправді більшість випадків саме незвільнення особи там за якимсь наказом. Особа або самостійно звільнялася, тому що були створені якісь певні умови, зменшена кількість робочого часу і таке інше. За погодженням сторін дуже багатий відсоток звільнялися людей. Тому, в принципі, ну, потрібно робити якісь умови і для того, щоб виходити швидше з карантину, створювати умови для подолання цієї кризи і таке інше. Що стосується все ж таки звернення до судів, наскільки я розумію, нині у Верховній Раді розглядаються зміни, щоб подовжити ці строки процесуальних судових рішень так. у правовій системі суда. Ви знаєте, от люди, коли дзвонять, спочатку йде консультація, ми розбираємо якусь справу, потім вже, якщо ми бачимо, не можна вирішити питання, врегулювати його досудовому порядку, людина звертається в суд. Так от, на жаль, на сьогоднішній день, з початку карантину, десь у квітні місяці, люди вже змушені були, так би мовити, суспільство зіткнулося з такою проблемою, як процесуальні строки. Це вже в самому суді, в судовому процесі. 30 березня, якщо не помиляюся, Верховна Рада, от настільки вони хотіли допомогти суспільству, що вирішили прийняти законопроект, який передбачав внесення змін до прикінцевих положень наших процесуальних кодексів. Це господарський процесуальний кодекс, цивільний процесуальний кодекс, кодекс адміністративного судочинства. Взагалі, коротенько я розкажу, що таке строки, щоб люди розуміли, для чого це і чому були внесені зміни. Строки – це дуже важлива річ в судовому процесі. Коли ви подаєте позовну заяву в суд, суддя перевіряє для початку позов на ті критерії, які відповідають процесуальному кодексу, потім ухвалою відкриває провадження по справі. І в ухвалі він зазначає, що відповідач повинен протягом 15 днів написати відзив на позовну заяву. Відправляє цей лист, позовну заяву з ухвалою відповідачу, він її отримує, і от тут починається в нього 15 днів для написання відзиву. Це все йде відповідно до процесуального кодексу. Так от наші законодавці вирішили це все змінити і внесли таку норму, яка передбачає автоматичне продовження процесуальних строків на поновлення. З 15 днів до скількох? Наскільки вони збільшуються? Вони збільшили на час карантину. Вони просто взяли і збільшили цей процесуальний строк на час карантину. Тобто офіційно поки що до 22 червня, так? Офіційно, так. Да. І це означає? А це означає, що особа, судове яка рішення, судова справа затягується. Це означає, що навіть людина, яка отримала взагалі позовну заяву, вона має право нічого не писати, нічого не робити, взагалі ігнорувати це все діло. І суд повинен не закрити, а просто на період цього карантину нічого не діяти з цією справою, взагалі нічого. Тобто суд справа не розглядається, взагалі нічого не відбувається. Будь-яких дій, тобто у нас настільки йде порушення прав людини на вільне і розумні строки вирішення справ, що ну, потрібно було негайно щось робити. І в той же час, це ж 30 березня прийняли закон, 23 квітня вже подали законопроект про внесення змін.
Тобто вже депутати вирішили, побачили, що це дійсно є проблема, і внесли зміни про те, що такі дії, продовження строку на поновлення і продовження строку на вчинення процесуальних дій будуть виключно за заявою учасника судового процесу. Я закликаю, маючи можливість, народних депутатів проголосувати за ці правки. І, будь ласка, не потрібно голосувати за закон в першому читанні, прямо не читаючи. Тобто виходить так, що ухвалили рішення в цілому для того, щоб продовжити ці процесуальні сроки, да, на період дії карантину. І тепер потрібно негайно вносити зміни. Так, 23 числа ці всі зміни внесли, в першому читанні було проголосовано. І я дуже надіюся, що на цьому сесійному тижні вони проголосують і вирішать цю проблему. Тобто, якщо цю проблему не вирішити, українські суди будуть завалені просто судовими позовами, і їх ніхто не буде розглядати? Розумієте, це одна з проблем. Інша проблема, що права людей будуть порушені, ви розумієте, є безліч різних справ. І коли людина захищає свої права, коли вона подає в суд за захистом своїх прав, і коли на довготривалий час зупиняється провадження по справі, людина нічого з цим не може зробити, тому що так вирішив законотворці, то в першу чергу це не суди. Хоча в судах у нас теж є проблеми, у нас брак кваліфікованих кадрів, які приймають і без того незрозумілі рішення. Ну, а дивіться, про порушення права людей ми знову ж таки говоримо, повертаємося до ринку праці, оскільки це пов'язані речі. Ті люди, які були звільнені, чи зможуть поновитися, обговорили це питання, а от, власне, отримати певну компенсацію втраченого заробітку через COVID-19, наприклад, якщо вони були відправлені у відпустку за власним, правда, бажанням, без збереження заробітної плати. Тут можна якось встановити справедливість? Ви знаєте, звичайно, можна спробувати через судовому порядку, можна спробувати звернутися до судовому порядку спочатку на підприємство, в якому працювала особа. Крім того, я вважаю, що якщо масово на підприємстві багато людей і всі було залишено на відпустці, то у нас є певні програми, коли керівники цих підприємств звертаються до уряду за фінансовою допомогою. І, звичайно, пізніше, вже коли люди виходять на роботу, їм повинні щось компенсувати. Це у випадку, якщо підприємці вчинили ті дії, і у нас, в принципі, достатньо цих законопроєктів, програм урядових, за допомогою яких звертаються керівники підприємств за фінансовою допомогою. Тому, в принципі, можна і в судовому порядку, звичайно, але враховуючи те, які в нас суди і судова практика, то одна людина може отримувати якісь компенсації, інша людина цього не зможе зробити і буде далі судитися. Такі. Пане Олександре, от, власне, в період карантину додалися страшенне недофінансування по комунальним послугам. На сьогодні борги складають понад 60 мільярдів гривень. Ну, от, власне, несплата за комунальні послуги, вона зростає. Ми пам'ятаємо, що навіть було дозволено у період карантину не сплачувати, але на практиці якби цей механізм також не працює. Чи можна захистити, я так зрозумів питання, чи можна захистити своє право не сплачувати далі або не сплачувати за ті минулі послуги, які надавались комунальним підприємствам, так? Ну і взагалі, да, людям, що робити в такій ситуації, наприклад, ті, які не сплачували? Ну, ви знаєте, ну тут теж різні є питання. Якщо попередньо було погоджено, якщо на комунальне підприємство була написана якась окрема довідка, заява про те, у зв'язку з чим людина не може сплатити ті чи інші послуги. Якщо було це певно узгоджено, то є можливість, звичайно, обійти там якісь санкції і таке інше, і не сплачувати за період карантину послуги. Окрім того, я хотів би зазначити, що дуже багато до мене звертаються також підприємців, які орендували, наприклад, приміщення у комунальних підприємств. Угу. Ось, ну і також звучала інформація про те, що вони можуть не сплачувати на цей період за оренду. Так. Це воно все діє, і, в принципі, і теж повідомляли, що проблем особливо таких немає.
Ну, звичайно, це все а на потрібно практиці, обговорювати. Пане Олександре? І на практиці, ви розумієте, якщо, наприклад, ти самий у мене товариш, він орендує приміщення в комунальному підприємстві. Якщо вони домовились, що він не буде сплачувати за послуги надання приміщення в оренду, але він працює під час карантину, ви розумієте, і це зафіксовано, то як не крути, ти мусиш заплатити за оренду цього приміщення. Угу. Так, ще одне питання, яке актуальним залишається, несплата по кредитах. От, власне, тож в період карантину говорили, там кредит можеш не платити, якщо немає такої можливості. Але насправді все було інакше. Все знову одно ж таки, продовжували так, платити. Це все індивідуальне питання, які потрібно врегулювати. Потрібно було врегулювати на початку карантину, звертатися з відповідними заявами і таке інше. Звичайно, є якась розстрочка і таке інше. Але, як показує практика, ну, банки вони не завжди добросовісно виконують ті накази, які в нас дає уряд і таке інше, і звертаються до людей за вимогою сплачувати кредити. Є випадки, коли не начисляють пеню за несплату цих кредитів. Тому, ну, я не потрібно якийсь конкретний банк знати, дивитися, і можна буде предметно про це поговорити. А от дивіться, от, власне, уряд говорить про те, що за несплату комунальних послуг можуть забирати водійські права, не випускати за кордон. От, власне, наскільки тут може бути, скажімо так, доречними такі заходи? Наскільки вони порушують на сьогодні права людей? Ви розумієте, для того, щоб це все відбулося, в принципі, це, ну, теоретично це можливо. Потрібно подати на людину в суд, потрібно відкрити проти людини виконавче провадження, і виконавче провадження уже потім має право на такі обмеження прав і волі людини, в тому числі виїзду за кордон. Але це дуже рідко на практиці відбувається, загалом в судовому порядку, якщо людина повинна сплатити, і виконавче провадження відкрито, людина сплачує ті всі кошти, і, в принципі, на цьому все закінчиться. Якщо, звичайно, людина не оскаржила дії тих чи інших відомств. Ці пільгові умови, про які ми з вами говоримо в період карантину, дії карантину, власне, вони автоматично скасовуються, коли припиняється карантин, чи для цього потрібно голосувати певні зміни до закону? Я вважаю, що потрібно голосувати певні зміни до закону. Угу. Для того, щоб припинити, власне, їх дію, а от після карантинний період має ще бути якийсь період? Ну, звичайно, повинен бути якийсь адаптаційний період для того, аби люди могли відновитись як на роботі, як і відновити якісь свої права. Розумієте, дуже багато бізнесу зараз в такому важкому стані економічному плані, що потрібен взагалі якийсь період для того, щоб оговтатись, як то кажуть, і далі працювати. За таких умов ми говорили з вами про створення відкриття нових робочих місць, наскільки реально, що вони з'являться в Україні, і самі ж українці зможуть тут працювати, і ті заробітчани, про яких ми згадували, будуть зацікавлені повертатися. Ну, ви знаєте, звучить з уст уряду багато різних пропозицій по дорожнім справам і так далі, щоб буду створювати робочі місця. Ну, поки що це на рівні просто розмов і ніяких дій не відбувається. У нас, вибачте, вже 20 років говориться про збільшення робочих місць і так далі. Мені мало в це віриться, особливо в цей уряд, який, ну, вибачте, раніше навіть ЖЕКом не керував, а сьогодні оголошують про такі речі, там, 500 тисяч робочих місць. А я би ще повернулася до питання судових справ, от, власне, на період карантину. Ми вже згадували про те, що мова сьогодні йшла про процесуальні строки, да? Чи розглядалися вони, коли діяв карантин, яка ситуація сьогодні? Судові справи, які були в судах. Ви знаєте, особисто у мене такого не було. У мене якісь клієнти були добропорядочні, особисто я цим не користувався. Я завжди писав документи у строк, який зазначений в суді. Тобто, ну, не було такого ігнорування документів і таке інше. Звичайно, люди деякі звертаються, коли там дуже великі суми позову і таке інше, коли починають інші сторони писати, звертатися до цього закону і призупиняти провадження у справі. Тому випадки є, вони одиничні, але я вважаю, що незважаючи на те, що вони поки що не несуть такого масового характеру, потрібно зараз негайно вносити якісь зміни в закон
і ліквідувати цю норму, яка передбачає автоматичне поновлення процесуального строку. Тому я надіюсь на народних депутатів, що вони дуже швидко і вчасно це все зроблять. Дякую вам за розмову. Хочеться сподіватися на розуміння з боку народних депутатів, з боку уряду, що негайно будуть запроваджені відповідні зміни, і що стосується підтримки українців у правовій системі. Дякую за розмову. Нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку був Олександр Закриничний, правозахисник. Дякую вам, Олександре, і дякую вам, глядачі, дякую, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайтесь.